Старовинний Львів розсипається на шматки. Вже неодноразово на голову перехожих з будинків падали бурульки, сніг і навіть шматки даху чи цегли. Цього ж разу старовинної австрійської будівлі обвалилися частини балкону. На щастя, ніхто не постраждав, та от лише хто нестиме відповідальність у випадку біди. Більшість туристів Львів приваблює своєю історичною красою. Старовинна бруківка, високі дзвіниці та дивовижна архітектура різних часів. То от лише буває, що з цих витончених фасадів щось обвалюється прямісінько на голови пішоходів. Так трапилось і напередодні. З будинку на проспекті Шевченка, 14, посипалася додолу ліпнина балкону. Зазначений балкон, який вчора відбулося відшарування, було обстежено. Ті елементи, які загрожували відшаруванню і падінню, було знято і повторно було обтягнуто захисною сіткою. Кажуть, що брили зачепили жінку, яка проходила повз. Проте ані у мерії, ані в швидкій такої інформації не підтвердили. В райадміністрації ж провину за обвал конструкції покладають на власників квартири. Площа того балкону входить в загальну площу приватизованої квартири. І також власники повинні дбати за збереження та схоронення свого майна. Та цього разу пішоходам і справді пощастило. Ніхто не постраждав. Проте такий шмат ліпнини запросто може не лише набити добрячого синця, а й навіть призвести до летальних наслідків. То з кого ж питатися у таких випадках? Все, що стосується фасаду, самого фасаду історичного будинку, відповідають власне комунальні служби, не особа, яка власне в ній проживає. Та якщо вже трапилось так, що вам на голову звалився шмат будинку, не слід гаяти часу. Обов'язково фіксувати той факт, викликати поліцію і швидку допомогу, робити експертизу, власне, які були завдані тілесні ушкодження, яка саме шкода здоров'ю була нанесена, і звертатися до суду, звичайно. До слова, з 1 квітня 2018 року у Львові діє спеціальний проект співфінансування між мешканцями історичних будинків та мерією, у межах якого спільними зусиллями ремонтують аварійні балкони. Відповідно до програми про співфінансування, де 30% беруть від загальної вартості робіт беруть на самі мешканці, а 70% це кошти з міського бюджету. Та поки таких відремонтованих конструкцій лічена кількість, тож варто бути обачними, прогулюючись повз старовинні будинки. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.